Політологи та західні ЗМІ вказують на можливий зв'язок лідера польських мітингарів Рафала Меклера з Росією. Чи дійсно це так і чи вдасться в такому разі домовитися Україні та Польщі? Детальніше про все Ольга Жедецька. Крок до подолання кризи. Українська та польська сторони погодили окремі заходи для зменшення напруги на кордоні. Це, зокрема, відкриття пункту пропуску у Гринів-Довгобичу для проїзду порожніх вантажівок, створення в системі «Єчерга» окремих пасів для порожніх машин на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Краківець-Корчова, запуск пілотного проєкту з реєстрацією в Єчерзі безпосередньо перед перетином кордону на пункті пропуску Нижанковичі-Мельховіце терміном на один місяць. Про це домовилися представники українського і польського урядів та ЄС. Тепер хід за Варшавою. Польські колеги мали би переговорити з протестувальниками, представити цю концепцію, ну і далі вже якийсь план заходів напрацювати для того, щоб вже швидко розблокувати кордон на днях, сьогодні-завтра. Тому ми чекаємо від них інформацію. Ці варіанти компромісні, які ми напрацювали з польською стороною, їх має бути достатньо для того, щоб протестувальники, знову ж таки, зняли цю блокаду. Про скасування транспортного безвізу для наших перевізників не йдеться. Це спільне рішення всього ЄС, і відмовитися від нього в односторонньому порядку неможливо. Тим часом розв'язання проблеми з нетерпінням чекають не тільки українські перевізники. Від блокади постраждали усі підприємства, що працюють з закордонними партнерами. Зараз, на даний момент, ми очікуємо приблизно 200 машин з товаром. Це 200 повних великогабаритних фур. Деякі очікуємо вже 3 тижні. Ціна на перевезення загалом за цей час зросла майже в 3 рази. Так само збитки мають і польські та європейські підприємці. Що польський імпорт в Україну дуже сильно зріс за останній рік. Тому по деяким цифрам теж наших колег з українсько-польської якраз асоціації підприємців цифри доходять до 13-15 мільйонів доларів, мільйонів євро в рік в день. Крім цього, страждаючи європейські компанії, тому що вони недоотримують товари, які вироблені в Україні. Ну і крім цього, так само не можуть завезти нічого на територію України. Основною причиною протестів поляки називають нібито катастрофічні втрати через конкурентні переваги українських перевізників. Разом з тим, економічна статистика країни свідчить про інше. Бо повномасштабна російська війна фактично зробила Польщу важливим транспортним хабом. І дохід польських компаній, чи принаймні зареєстрованих на території Польщі, від експорту в Україну автомобільним транспортом за 9 місяців цього року сягнув 5 мільярдів 700 мільйонів доларів. Та й протестують не всі польські перевізники, а лише пов'язані з ультраправим політиком Рафалом Меклером з політсили «Конфедерація». Сільське господарство становить 3% польського ВВП, автомобільний транспорт – 7%, більш ніж удвічі. Але до нас ставляться гірше. Оскільки ви змогли зробити щось для фермерів, я не розумію, чому вони не можуть зробити те саме для нас. Конфедерація відома своєю радикальною націоналістичною антиукраїнською позицією, за якою багато оглядачів вбачають російський вплив і російські гроші. Вже давно, ще з 90-х, на початку 2000-х років, представники оцієї політичної сили співпрацювали з Росією і брали участь в російських пропагандистських акціях. Вони просто разом виступали з росіянами, з наративами саме російської пропаганди. І те, що вони є носіями антиукраїнських настроїв, безумовно використовується російськими спецслужбами, російською пропагандою. Сам Меклер звинувачення у співпраці з країною-агресоркою відкидає. Ми не маємо нічого проти українців. Ми тільки домагаємося того, щоб ми повернулися до ситуації передвоєнної, щоб ми могли спокійно працювати. Тим часом українські водії, що стоять в кілометрових чергах на кордоні, доведені до відчаю. Кажуть, оголосять голодування, якщо польські протестувальники знову змінять свої умови і відступлять від укладеної напередодні домовленості пропускати по 7 машин за годину. Ольга Жидецька, Роман Барашев, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».